Зоозахисники говорять, що треба відмовитися від контактних зоопарків. Зокрема, всеукраїнська громадська організація UAnimal в соціальних мережах постійно пояснює, чим умови в зоопарках не підходять тваринам, як загрожує це їх здоров'ю та чому це не розвага для дітей. У 2020 році у Житомирі виконком ухвалив рішення про гуманне ставлення до тварин, яке передбачає заборону розміщення в межах Житомирської ОТГ пересувних звіринців та інших мобільних цирків з тваринами, зоопарків, виставок та проведення інших видовищних заходів з дикими тваринами. Наразі в парламенті є законопроєкт номер 5406, в якому йдеться про заборону цирків з тваринами та контактних зоопарків з 2022 року. Наразі у Житомирі продовжують працювати контактні зоопарки, ба навіть приїздять виставки зі свійськими та дикими тваринами. Крім цього, в рамках реконструкції в гідропарку хочуть створити контактний зоопарк. 2 липня журналісти «Житомир.Інфо» поцікавились у житомирян, як вони ставляться до контактних зоопарків та чи вважають, що їх потрібно заборонити. Хорошо, дуже хорошо. Якщо не дозволяти дітям обіжати животних, їх же треба вчити, щоб вони вміли хорошо обращатися з животними, щоб вони знали, як виглядять на самом деле, якої вони величини. Потому что большинство детей, к сожалению, видит животных только по телевизору, поэтому я за. Чудово відношуся, просто наші маленькі для того, щоб їх відвідувати. Так і з задоволенням дитина була б, я думаю, дуже рада. З приводу жорстокого поводження, я б не сказала, але, в принципі, краще б вони б не закривали їх. Краще були б зоопарки. Це діткам добре для діток. Їхнього розвитку, так сказати. Це допомагає дитині розвиватися всесторонньо і також любов до тваринок, вона завжди є позитивною і впливає позитивно на дитину. Якщо це зоопарк, в якому дбало, да, там дбають на нормальному високому рівні, то чому й би ні? Як для всіх зоопарків, мабуть, не дуже добре. Бо вони живуть в неволі, подивіться, зайдіть самі. Якщо людину в таку клітку посадити, буде і добре. Хоча, як подивитись, якщо тварин рятують там від браконьєрів і таке інше, то може це краще для них. Контактних зоопарків, для дітей це позитивно. Ви знаєте, є у кожного може бути своя думка, і так, і в мене особисто своя думка. Звичайно, їм на волі краще, але є якісь позитиви в зоопарку. Дивлячись, які, наприклад, зоопарки, якщо там за тваринками доглядають, люди адекватно відносяться, не, наприклад, не завдають шкоди, то думаю, що це нормально. Я б зачиняла, наприклад, на мою думку. Бо люди є різні, діти є різні, тому я б закривала краще. Я взагалі до зоопарків відношусь не дуже добре, тому... Я взагалі вважаю, що тварини мають жити на свободі, і якби для них вільна територія – це якби кращий спосіб життя. Але я, наприклад, що для них умови – це природні умови для них правильно зроблені, то може бути. Але якщо, наприклад, як наші зоопарки деякі, які їх не кормлять, не доглядають за ними, то я за це, я проти цього. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.